Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, підписатися і написати коментар, якщо ви цього ще не зробили. Сьогодні моя героїня Ольга. В Україні вона відчилася на лікаря, але як тільки отримала диплом, одразу переїхала в США. Сьогодні ми будемо говорити про те, як тут можна евалювати свій диплом і все ж таки стати лікарем, або які є ще варіанти, якщо в тебе медична освіта, як себе тут знайти, скільки заробляють і як можна розвиватися. Підписуйтеся і давайте починати слухати. Привіт, Оля! Я дуже рада вітати тебе на своєму подкасті. Я дуже довго чекала, коли з'явиться хтось з медицини. Тому що, знаєш, коли думаєш про медицину в Штатах, от вона старша донька, вона хоче вчитися на хірурга, але вона така, це там типу кучу років, кучу денег, я поїду в Україну, там вивчусь прийти, потім така, так не вийде, тому що треба буде заново тут все робити. І це виглядає як якась магія, і люди зараз, багато лікарів сюди також через війну приїжджають і стикаються з тим, що вони не можуть тут працювати. І тому я дуже рада, що ти, людина з медицини, до мене зараз завітала, і ми зможемо з собою поговорити про те, як ти себе тут реалізувала в цьому полі медицинському. Так, дякую, що покликала. І дуже приємно відкривати цю медичну сферу тут з тобою. І сподіваюся, що мій досвід комусь допоможе, бо це був дуже довгий досвід і кропітливий. Ця інформація збиралася своїми якимись силами, не було нікого, хто би підказав. Угу. І бо навкруги одні айтішники. Так, ми в такій місцевості. Так, в такій місцевості, тому сподіваюсь, комусь це допоможе. Багато чого змінилося і змінюється кожен день, можна так сказати. Але все одно база, вона має бути умовно якась одна. Розкажи, будь ласка, ким ти була в Україні? Ти вже здобула там медичну освіту чи ні? Який в тебе був шлях спочатку в Україні? Так, в Україні я закінчила медичний Запорізький університет 6 років. І на наступний день після отримання диплому ми переїхали сюди, в Америку. Серйозно? Так, тобто я не пройшла інтернатуру. Тобто у мене є 6 основних років університету, які тут дають мені право не йти в університет в плані на медичний. Я вже якби його закінчила. При евалюації диплому я можу просто здати екзамени. Це тут називається STEPS. Їх 3 екзамени, які дуже важкі, і люди готуються до кожного екзамену по 2 роки. Так, це, до речі, правда. До кожного екзамену, і тоді я можу подаватися на резидентатуру, і тоді там вже я буду тут якби лікарем. Але я намагалася, чесно, ми коли приїхали, я така, все, я купую собі ці підручники, купила собі там, я не знаю, 9 підручників, кожного такий, сіла вчитися. Але не змогла. Не змогла, тому що в мене немає цієї витримки сісти вдома самій. І ти просто ще 6 років вже відвчилася, і я розумію, наскільки це важко. Який в тебе був профіль? Я просто не розумію, як це працює в медичному. В медичному у нас був фармацевтичний, терапія лікарняний і там стоматологічний, я була на терапії. Це якби... Якщо чесно, це було так давно. Це як терапевт? Я, чесно, вже так забула, як воно називається. Це було 9 років тому назад, коли я закінчила університет. Ким би ти була, якщо ти закінчила університет? Я хотіла бути урологом. Тобто, після закінчення 6 років ти йдеш на інтернатуру, і залежності від інтернатури ти можеш вибрати свій профіль. Зрозуміло. Є однокрупники, які стали там анестезіологами, є хірурги, тобто є там патологоанатоми. Прикольно. Я думала, що вас там вчать, прям, знаєш, там терапевтів. Спочатку ми всі база одна. На факультеті. Є окремо фармацевти, є окремо стоматологи, є окремо педіатри. І ось всі інші ми разом вчимося. А потім вже після 6 років ти вибираєш собі профіль і йдеш вчитися по профілю. Вау. Тобто я хотіла бути урологом і мала йти. Але я вже після 5-го курсу я знала, що я не буду в Україні працювати, бо ми отримали грін-карту. Виходить, якщо спочатку йти. У 2014 році я була вагітна. Росія вторглася в Україну, забрала в нас Крим, вторглася в Луганськ, Донецьк. І мій чоловік, він дуже мудра людина, він такий трошки іпохондрик. Він тоді сказав, що колись вони війдуть повномасштабно. І я не хочу тут ростити свою дитину в цих умовах. І він почав шукати, що ми можемо зробити, як куди їхати. І він подався на грін-карту. Подав нас двох на грін-карту. Потім в березні 2014 року я народила.
І в травні він поїхав перевіряти обстановочку. І ми ж жили трохи з моїми батьками, коли я народила, там дитина, все таке. І він поїхав до нас на квартиру, там комп'ютер, він там зайшов перевіряє себе. Вибачайте, ми вас не вибрали, перевіряємо мою анкету, ми виграли грін-карту, скажімо так. І почалась у нас ця вся з документами. Угу. Я тоді закінчила 5-й курс університету. І, тобто, ми подались на грін-карту, і ми вже знали, що ми поїдемо з України, і що я не буду лікарем в Україні. Тому я вже, коли 6-й курс, всі мої одногрупники і однокурсники, вони вибирали спеціалізацію, шукали собі інтернатуру, я така, що, посижу. Закінчу. І закінчила. І на наступний день після отримання диплому ми переїхали в Америку. Ви переїхали одразу в Каліфорнію? Ми переїхали одразу в Каліфорнію. Знову, мій чоловік трошки такий нервова людинка, але дуже продуманий, і в нього все завжди отак дуже по цим. Ми, як нам тільки оформили грін-карту, як дали цю візу, ми в березня тоді в Київ, і нам дали візу, і все почалось, бо коли тобі одобрюють візу на грін-карту, за півроку ти маєш виїхати з країни. Щоб все ще було дійсне. Тому він почав одразу шукати, що він може і куди, щоб переїхати в Америку, щоб не переїжджали не в пустоту, а на щось. Бо ми ще трошки, у нас так було, не то, щоб скудно з грошима, але я була студенткою, він молодий спеціаліст, у нас дитина, і таких великих накопичень не було. І ось він почав шукати, і якраз він там почав, знаєте, як там починається, яких починаєш шукати друзів, хтось колись щось переїхав. І він навіть чесно так просто шукав, щоб щось питати, які варіанти. І один з його знайомих такий якраз йому сказав, у нас тут якраз вакансія є, хочеш пройти інтерв'ю. І він пройшов інтерв'ю по телефону, і його взяли і сюди, ще такий момент, він не айтішник, він інженер-електрик. Він там робить трансформатори, перевіряє їх на якість, і тому це таке трошки інакше, складніше переїхати 100%. Але дуже повезло, нас вже сюди перевозила робота. Це ви прям щасливчики. Це дуже Хай далі так везе кругом. Це дуже так моєму чоловікові, що він все підійшов. Я навіть не знаю, як би ми збирали би гроші. Бо ми їхали взагалі з такою маленькою сумою грошей в кармані. А тут же ж приїхав, як на любе нове місце, зняти квартиру, депозит заплати. Тут ще проблема в тому, що ти її знімаєш повністю голу. Ти маєш повністю меблі купи, машину купи. Так, це дуже допомогло, що так вийшло. Тепер я розумію, чому ти кажеш, тобі не вистачило у Січосі. В тебе дитина маленька була в цьому. Що також дуже важко вчитися. Воно, по-перше, було так, що я людина така, що мені дуже важко сісти і самі вчитися. Мене там відволікає телевізор, я не знаю, холодильник, а щось там треба прибрати. Я така сама. Сісти і отак 10 годин вчитися, я не можу. Якісь думки полетіли, не степи і там і все. А плюс, що маленька дитина. Ми віддали його в садочок, і в мене 8 годин є, але з цих 8 годин, по суті, я вчилася 2-3. А це дуже мало для такого екзамену, коли ще мова не твоя. Так, я знаю, у нас є знайомі, так само, до речі, закінчили медичне, вона і на наступний день вона поїхала в Штат, і вона ж теж готувала до цих 3 екзаменів. Я не знаю, до речі, чи здала вона всі, але це дійсно отак з цими підручниками зранку до ночі, і немає реально ніякого іншого варіанту. Люди здають із дітьми, люди здають самі, але це був не мій варіант. Я ще трошки так сподіваюся, що колись, бо воно дуже б'є по самому такому, що мої одногрупники, всі класні спеціалісти, я ж кажу, у мене є одногрупник, який є хірург-онколог, є анестезіолог, ще щось, і я така, а я ще ось тут, але я тут в Америці, не знаю. Зато ти, знаєш, тут же питання ще того, що дійсно, про що казав чоловік, про безпеку родини. Питання в тому, що наскільки було безпечно для психіки навіть твоєї дитини знаходитися зараз. Тому ви все зробили правильно. Куди ти вирішила далі себе розвивати?
Тому що я знаю, що ти в медицині. Я в медицині, але так вийшло, що більше це трошки було теж з моєї такої руки мого чоловіка. Він такий каже: ну давай, типу, спробуєш на нерсинг, типу, на медсестру. І я така ще трошки ламалася, типу, ну там лікар, медсестра, там, може, ні. Ну, а потім все одно така ж почала вивчати, що медсестра тут – це не медсестра в Україні. Так. Розкажи, будь ласка, про цю відмінність. Так, медсестра тут, у неї дуже багато обов'язків. І є навіть такі медсестра, як nurse practitioner, це якби якщо там довчитися, то це майже на рівні як лікар. Вона може сама вести пацієнта, вона там може якісь маніпуляції більш такі якби проводити, там не просто, скажімо так, укольчик зробити. Ось тут. І плюс, що мені подобалось бути лікарем, взагалі я в лікарі пішла дуже з таким от случайним способом. Бо в мене кращий друг пішов на лікаря, на стоматолога, а я така, ну а що мені робити? Там біологія, анатомія мені подобається. Ну і піду теж спробую. І мені сподобалось. На першому курсі після анатомії я така, все, я це люблю, я це хочу. Тому коли ми приїхали сюди в Америку, став оце питання, що і як робити, і мені там багато хто там з якихось там з колег там чоловіка казав, йди там на тестера. Це класика, всі. А я кажу, я не можу. Це для мене за комп'ютером сидіти, мені треба оце є human interaction. І це що добре, що якраз у медсестер це воно і є. Оце як в серіалах показує, що лікар там проводить весь час з пацієнтом, він там його ікати на МРТ, і те робить. Лікар з пацієнтом проводить 10 хвилин. І навіть менше. Тобто все інший час – це медсестра. Угу. Вона робить там перший якийсь огляд, там вона там, це все робить медсестра, і це ось мені подобається, що тут більше автономії, в них більше як зобов'язань, ніж в Україні, краще зарплати, особливо тут в Каліфорнії. Слухай, тут медсестра заробляє більше, ніж айтішник іноді, або на рівні, як мінімум. Це, до речі, не у всій Америці, я тут чомусь думала, що це усюди так. Ні, це Каліфорнія, дуже класно, і ось тому така думаю, чому б ні, чому б не спробувати. І, до речі, я відвчилася на програмі медсестер. Це було десь місцями складніше, ніж в університеті в Україні. Що таке програма медсестер? Як ти її знайшла і для чого вона потрібна? Так, якщо у вас є диплом з України, медсестри, то вам легше. Ви можете просто евалювати свій диплом і здати тут екзамен, називається NCLEX, і вже працювати як медсестра. Серйозно? Це, да. Але якщо у вас диплом в лікаря, ви не можете піти на медсестру. Навіть якщо у нас в Україні це було так, що після 3-го курсу університету ти вже прирівнюєшся до медсестри, ти можеш йти працювати медсестрою, тому багато хто після 3-го курсу йдуть в лікарню, такий собі досвід набувати. То тут так ні. Ти лікар, іди на лікаря. Ти медсестра. Тобто не може бути такого. Тому мені довелося все прямо спочатку робити. Я зробила евалюацію диплома, але мені нічого не зарахували. А що таке евалюація диплома? Ти маєш його в якійсь спеціальній установі це зробити? Так, ти відправляєш там якісь документи, я не знаю, там диплом, я вже точно не пам'ятаю, що це було точно. І більше, чесно, у мене чоловік цим займався, бо в нас так, я вчуся, чоловік мені дуже допомагає з цими всіми організаційними моментами, як, що, куди там відсилати. Тобто ти відправляєш там документи, і вони прирівнюють, якби, твоє навчання в Україні, там, або в якійсь іншій країні, до навчання в Америці, і якби, чи набрав ти всі класи, все, чи є у тебе той рівень знань, який тут в Америці, там, вважається достатньо. Чи може тобі треба щось добрати, щоб тут, якби... То я зробила цю евалюацію, мені там нічого не зарахували. Перше, що я раджу зробити, це піти наприклад, в якийсь коледж, ком'юніті, бо це і найдешевше, і найпростіше. Дуже багато хто йде спочатку в коледж, потім, якщо що, можна зробити трансфер у університі. Тому що це вам зекономить гроші. Ось, йти в коледж, здати плейсмент тест, це як просто якби прирівнює, це якби... Як вступний екзамен. Не вступний навіть, це просто побачити, який в тебе рівень знань. Ось, і там такі, англійська, математика, хімія,
Це, напевно, Ну, це то, що йде на медсестру. Ні, це навіть не на медсестру, це просто взагалі, типа, ось. І я б його зараз не здала взагалі ніяк, мені здається. знаєш, як я здавала хімію, бо я теж не пам'ятала нічого, що ми там як хімія, бо я останній раз там брала на першому курсі хімію. Мій чоловік пішов, здав хімію. А вони не побачили, що він якби хлопчик? Ні, що він просто здав для себе. І він прийшов мені і каже такий, типа, ось там були, ну, він не прям ті ж самі питання, бо навіть там ти ж не можеш. Він просто мені такий сказав, там органічна хімія чи неорганічна, типа, що, якісь там питання, які там є. І таким способом я таке трошки підготувалася, здала його і пройшла його, типа, що я навіть перепригнула хімію, що мені не треба було брати клас хімії. О, нічого, це круто. Да, типа. І ось коли ти здав оці плейсмент-тест, записатися до канцлера, це... Твій путівник по тому, так, як тобі треба вчитися, які уроки тобі треба взяти. Так, ти цими всіми плейсмент-тестами, ти там з якимось, який в тебе є опит, з ким ти хочеш бути, і він тобі допомагає розробити програму, що і як йти, і в якому напрямку рухатися, які класи тобі треба взяти, і навіть може зробити тобі цей план там на 2 роки, там, скажімо так, що це, зараз ти візьмеш це, потім ти зробиш це. Ну, зрозуміло, ти можеш там коригувати щось там. І це безкоштовно? Це безкоштовно, так. Ну, саме канцлер, це безкоштовно все. І оце такий от перший степ, який треба зробити. Який ти колись пішла в Деанзу? Спочатку я пішла в Mission College. Я там теж вчилася. Я там не вчилася. Я пішла, зробила там цей плейсмент-тест. Трошки погано здала англійську, саме граматику, бо в Америці дуже я не знала цього. Є оцей, як писати есе. Да. Що дуже така у них структура. Я не знаю, там було, я пам'ятаю, що був тема есе, щось типу чи за, чи проти технології, щось таке. І там перерахуй там скількись там. І я писала просто 1, 2, 3, там, знаєш, там, реченнями. А там треба було, якщо там на кожен типу, параграф. Тобто у них тут така от система, тому якщо ви там зробите, будете писати есе, трошки там погугліть там в YouTube, подивіться відео, там дуже багато, і воно вам може підняти левел. І ось я коли прийшла, і там з цим плейсмент-тестом англійською, він такий подивився, він каже, ну, то тебе трошки англійська, тому тобі от, там, на такий-то рівень ти підеш, там, скажімо, не not intermediate, там, якийсь нижчий, і це в тебе займе там, от стільки там, 4 роки тільки набрати пререквізити на програму. Але він каже, це тебе займе 4 роки тут, тому що це... Mission College, він система семестри, і він мені порадив, каже, іди в Деанзу, бо в Деанзі система квотерна, і ти зможеш вдвічі швидше пройти. Можеш набрати більше класів просто. Тобто, але там, типа, важче в тому плані, що ти за 3 місяці маєш здати там курс, а, ну, типа, більше в інтенсивність, типа, все. Але, типа, ти зможеш це зробити швидше. І я така, типу, цікаво, типа, і я дуже, насправді, мені це дуже поразило в тому плані, що з іншого коледжу тобі сказали, типу, йди в інший коледж, там ти пройдеш швидше. Да, і вони реально, от американці в цьому, вони дійсно можуть часто дати. Ти навіть в якийсь магазин приходиш, не знайшов те, що тобі треба, вони кажуть, так зайди там туди, там точно має бути. Типу, та ні, йди до нас, типу, у нас краще, супер, це все. Типу, я пішла в Деанзу, і по ітогу, я всі пререквізити набрала в Деанзі. Пререквізити – це те, що тобі тільки треба, щоб поступити. В університет, так. Класи, в коледж або університет. Що теж дуже так трошки блайн. Як це там сказати, так тобі дуже мозок так розриває. Тому що як це так? Типу, я ще, щоб поступити на програму, так багато тобі треба зробити. Тобто, і так само на лікаря, якщо ти перед тим, як поступити в medical school, тобі треба набрати ці всі анатомія, там, фізіологія, там, хімія, бла-бла, це не буде в медичному університеті. Це тобі ще для того, щоб поступити в медичний університет. Я думаю, напевно, що якщо ти в хайскулі знаєш вже, що ти хочеш, то ти можеш в школі набрати всі більш поглиблені класи, тому що от у нас Саша зараз в хайскулі, і вони вже там можуть вибирати, якщо ти знаєш, куди ти хочеш, і що тобі треба буде для університету, щоб одразу піти туди, куди ти хочеш. Але, 15 років ти мало що знаєш. У нас просто такого ж навіть не було. Не було, взагалі у нас інакша система. Тобто це так трошки по-іншому, і було дуже складно зрозуміти, що мені треба взяти, чому це я маю брати, а чому це не йде там вже включено. А я вже здавала анатомію і хімію, чому там я не можу, і це те ж саме. Але
З однієї сторони, мені сподобалося. Я так рада, що мене не просто взяли, що я пройшла оці пререквізити всі заново, що це був для мене трошки такий рефрешмент, типа все згадати, і таке трошки boost of confidence, тому що я всі курси закінчила на A, типа все, я там була краще в групі, бо для мене це як повторення, а не вивчення знову. Тільки що для мене це важче, що це англійська мова, і навіть якби я там добре її там не знала, але все одно мені трошки важко говорити інколи. Там, знаєте, Ні, а вже ж, тому що це не наша рідна мова, але з іншого боку, це краще для тебе з точки зору того, що ти якраз таки всю цю термінологію можеш собі набрати. Насправді дуже схоже, бо це латинь. Латинь, да. І тому воно так, знову ж мені було легше, мені не треба було вже знову це вчити, я ще це вивчила там на першому, другому курсі університету під час там уроків латині. І це дуже добре. Скільки тобі зайняло часу вивчитися, набрати ці всі реквізити в De Anza коледжі, і скільки тобі це коштувало? Мене це трошки довше зайняло, тому що, з перший рік я не вчилася, другий рік я працювала, я теж не вчилася, і потім я тільки пішла в коледж на навчання, і мене це трошки довше займало часу, бо у нас не було грошей на садочок, тому в день я сиділа з дитиною, а ввечері приїжджав чоловік з роботи, і я їхала на навчання. Тому я брала, можна так сказати, тільки вечірні класи. І це в мене трошки зайняло більше часу. Я не могла взяти настільки багато. Вже ж, ти не могла бути full-time student. Так, також трошки ще це мені було довше, бо англійська була, скажімо так, не така гарна, і мені треба було взяти якісь класи, все одно добрати їх, а ти не можеш деякі класи, наприклад, анатомію ти не можеш взяти, поки у тебе там англійська там не такого-то там рівня. І тому це так трошки воно посунуло. Тому, по суті, в мене це зайняло у 2017-му я пішла в коледж вчитися, і в 21-му я тільки поступила на програму. Це скільки років? 4 роки. Трошки воно ще теж мені довше зробило, бо ковід грякнув. Так. І воно 22-го? Ні, для 22-го я пішла в коледж. В коледж 22-го і саме на програму я поступила. Бо то ковід, і коли ковід грякнув, то ті, хто мали закінчити, вони не закінчили, бо їх не пускали там в лікарню, і тому воно так трошки ще й оце є. Розтягнулося. І ще в De Anza, наприклад, така система, що ти подаєшся на програму, і там йде wait-list. Ти став на вейтліст, але в тебе секюрне там місце. Ти став там, і вони кожен квотер приймають тільки 20 людей. Вейтліст для того, щоб поступити потім саме на програму Nursery. Так. У них дуже гарна програма, але ось там вони приймають студентів тільки 3 рази на рік по 20 студентів. А ти можеш на цю програму стати тільки, коли ти вже закінчив все, що у тебе було в коледжі? Там ти закінчив пререквізити, і всі, які треба, набрав там основні. І потім ти ще маєш здати екзамен. Такий узагальнений, він називається саме De Anza, це був екзамен Хесі, який вбирає в себе комплексно там англійська, хімія, щось там анатомія, фізіологія, і ти здаєш його, такий вступний екзамен в тебе на програму. І все, і потім я майже 2 роки стояла, чекала, поки мене приймуть на програму. Що ти робила ці 2 роки? Ці 2 роки я... спочатку був ковід, нічого не робила. Бо, тобто вона зачепила ковід. Ковід є. А потім теж такі, я ще подавалася в інші коледжі і університети, але там інші, там десь там лотерея, наприклад. Ти там просто подаєшся і там, вибрала, не вибрала. Теж таке, хтось може подаватися 10 років, їх не вибрати, а хтось з першого разу. Як грін-карта. Так. А інші там якісь по балам, але там, наприклад, у мене дуже гарний GPA, це як за всі класи, за середні. Там я здала непогано екзамен, але все одно там якісь там вони люблять додаткові бали. Там, я не знаю, тобі там додатковий бал за те, що ти знаєш ще одну мову. Окей, в мене там було, military дуже там, пропускає. Вони там в перших рядах. Там. Якщо в тебе є вже якась освіта, там такі бали. Воно як в Україні, в принципі. Це багатодітні сім'ї, чорнобильці і так далі, а потім всі інші. Такі якісь бали, і тобто там я не пройшла. Тому я така думаю, хоча б в мене в цій De Anza, воно вже є секюрне місце, буду чекати, поки там не приймуть.
і подавати все одно, якщо десь щось там виберуть. І потім я вирішила, мені так порадили, типу, що ось є ще таке CNA, це Certified Nursing Assistant, як помічниця медсестри. Типа, що можна туди піти, відвчитися там 3 місяці навчання, десь 3 місяці, десь півроку, за залежності від курсів, які ти знайдеш. І піти працювати, і набрати собі такий трошки опит або в лікарні, в якомусь іншому медичному установі. І дуже багато кажуть, що коли приймають тебе на роботу потім на нюрсинг, це дає тобі такий... Не то, що привілегію, але типу, що в тебе вже є якийсь досвід. Реальний, релевантний. І плюс це мені допомогло, що в перший, не семестр, а квотер, перший якийсь курс, який в мене був на нюрсингу, це було чисто робота CNA. Тобто мені це дуже так допомогло, що я вже знала, і там мені не треба було... Давай трошечки відкатимося. Скільки ти витратила на коледж, щоб люди просто розуміли, знаєш, вони коли думають, плюс-мінус. Іноді здається, що просто... Що треба також розуміти. А коледжі тут це не так, як ПТУ у нас. Тому що у нас, йдеш після 9 класу в коледж, фіг знає, що вони там роблять. А тут це прям нормальна учбова установа. І я коли перший раз потрапила навіть просто в Mission College, я така, фігася, все так прикольно, прям люди вчаться, прям, це нормальна освіта, і це часто економить дуже сильно гроші, тому що часто люди йдуть перші 2 роки в коледж, а потім в інші декілька років в університеті, що дуже економить. Скільки тобі стало приблизно навчання в коледжі? Дуже мало, бо я дуже так прикольно в Україні, в Америці така система Financial Aid. Тобто йдіть туди і дізнавайтесь ваші опції. Вони дуже допомогли, бо я почала платити за навчання тільки останні 2 квотери, коли я була на програмі. Тобто 6 років я вчилася безкоштовно. Майже. Я платила фі. Типа там кожний квотер, наприклад, я набрала там 5 класів, вони мені оплатили всі 5 класів, а я тільки плачу там $50 фі. Все. За підручники, умовно. Ні, це підручники то окремо, але це просто якийсь там, я не знаю, там просто такий збор, я не знаю. А навіть перший рік мені платили стипендію. Щось там по 700-800 Що, в коледжі? Це до того, як ти на програму університету писав. Це просто, коли ти була студентом, вечірнім тобі платили стипендію? Мені платили стипендію. Я не знаю, вони якось так дуже нараховують. Коли ти на Financial Aid ти приходиш, вони питають у тебе там твій інком, це tax forms. І мені здається, тому що в нас тоді була дуже така зарплата, не дуже висока по цій ерії. І ще коли ми приїхали влітку 2015 року, і перша, такс у нас був тільки за півроку. Тобто вони подивилися, що ми там, я не знаю, там отримали там, не знаю, 40 тисяч, там, скажімо, ціни такі, я просто кажу. І такі, ви дуже мало заробляєте, і вас там 3 людей в сім'ї, ось вам ще, і стипендія. Вау, а про це я не знала, прикольно. Тобто вони дуже, а потім, окей, мені там стипендію вже забрали, але все одно я безкоштовно вчилась, і я могла навіть би до кінця вчитися безкоштовно, але ми зробили таку не дуже, скажімо, розумну штуку. Коли тут ти вчишся, ти набираєш класи, і класи до всіх професій майже однакові. Наприклад, там усі беруть англійську, усі беруть математику, усі беруть бла-бла. І, наприклад, що я набрала класи, які мені дають вже як там degree in science, а також я подивилася, що у мене я ще можу собі degree оформити, і у мене ще є degree in art. А вдруг? І ми таки замовили цей диплом, що в мене є degree in art, і, коли ми потім подавалися на Financial Aid наступний рік, вони такі кажуть, ви вже від нас отримали degree, і тому другий degree ми вам не можемо оплатити. Тобто, якщо б я не зробила то, бо в мене там ще по Financial Aid, там ще було там щось 5 тисяч, вони могли мені там оплатити, скажімо так. Тому останні там 2 або 3 квотери я вже платила сама, але там було щось типу там, я не знаю, $500, там, за квотер, за 3 місяці. І все одно мені вийшло безкоштовно, бо я працюю, і на працюю я подавалася на scholarship, і мені scholarship від роботи дали, тому я просто оплатила цим scholarship. Працювати ти почала ця асистент медсестри. Ти мала знайти якісь курси. Як їх знайти? Курси. Просто вбили в інтернеті CNA courses, nearby, і все. І там знайшли, почали і шукали там, де скільки коштує, шукайте найдешевші. Є навіть безкоштовні. Ми знайшли найдешевші, там це Mountain View Adult School, там є навіть не тільки CNA, там є
medical assistant, є щось там ще якісь інші, тобто там англійську там вивчають за якісь дуже там такі фі, типу. І ось там ця CNA курси мені вийшли там ще $600. За 3 місяці. За 3 місяці, да, там, плюс там, я не знаю, вони там ще видали там якийсь підручник там, за цю ціну, там стетоскоп, там, і ще там я купила, треба було спеціальну форму, типу scrubs, як їхнього там кольору, за embroider, типу їхньої школи. Там. Ну, плюс там, я там ще там $40 заплатила за цю форму. І ось все, відучилася там. І як ти потім знайшла першу роботу асистентом? Чи вони її тобі пропонують одразу? Ні, вони не пропонують, але там, де ми проходили якби курси, ну, як це сказати, практику, да, типу, ми проходили її в retirement community, і там було так якось, ну, непогано. Я спочатку хотіла в лікарні, але в лікарні тоді не приймали ніяких ні волонтерів, ні там новий став не набирали, бо ковід ще був, і тому я почала подаватись в таких от. І я прийшла в retirement community, і кажу, я от у вас тут проходила курси, і вони такі кажуть, окей, типу, ми тебе беремо. Типу, ну, прикольно. Ну, як там, типу, я пройшла якісь там інтерв'ю, такі невеличкі, і там ще був медичний огляд, ну, типу, там перевіряють там механіку, як ти там, типу, коротше, щоб ти собі не навредив, перевертає людей, там, скажімо так. І все, типу, мене перейняли на роботу, і от я там 3 роки вже працюю. В чому заключається твоя робота там? Я працюю в Assisted Living. Там у нас люди похилого віку живуть, ті, які на пенсії, там все. І ось ми якби їм... Ми там для того, щоб... Це типу дом престарілих, так? Так. Типу, от якщо якась типу, emergency situation, то ми там, типу, там, у них є такі спеціальні кнопки, які вони натискають, там, що я там, не знаю, якогось там... Ну, погано стало, ви маєте прийти. А також ми допомагаємо там там, не знаю, комусь там треба, вони там не можуть самі перевдягатися, ми там їм допомагаємо перевдягтися, комусь там треба там на transportation, тобто ми там їх там на візочку супроводжуєте. А якийсь там first aid, там, я не знаю, там scratch, там щось там зробити. Тобто такі ліки, хто не хоче або не може слідкувати за своїми ліками, то у нас є там такі cards, то ми менеджимо їх ліки. Але після цього ти вступила ще і на програму, котра безпосередньо медсестринська, котру треба було закінчити в Деанзі. Скільки тобі це взяло часу? Чи ти ще там вчишся? Там 2 роки. 2 роки. Це було 2 роки, там конкретно 2 роки навчання. Ось я там закінчила вже коли я закінчила? В July закінчила. В цьому році? О, то ти фреш. Так, там як закінчив, потім ще треба здати екзамен на ліцензію. Я здала екзамен на ліцензію, NCLEX, і зараз ось починаю подаватися на роботу. Ну, я взяла трошки спочатку там собі такий час відпочити, місяць-два, і ось потім починаю зараз аплайтися. Розкажи мені, будь ласка, знову будете за гроші питання. Розкажи мені, будь ласка, скільки ти заплатила за програму? Чи ти знову щасливчик, котрому все оплатили? Це все вже було оплачено. Я почала платити тільки коли там я була там на програмі, в мене десь 6 квотерів. І я десь почала 3 квотери, я точно провчилася безкоштовно. Я тільки платила, там, коротше, там треба було платити за підручники. Ну, я там такі онлайн-підручники, то я там за них платила там $260 на квотер. Тобто, виходить, тобі оплатили вже твоя фінансова допомога. Але ти кажеш, що тобі від роботи був спонсорство, так? Стипендія. Так. Тобто ти прийшла... Ні, не стипендія. Це був, спонсор якийсь. Ну, спонсорство, так. Тобто ти прийшла до свого роботодавця і сказала, я поступила, чи не хочете ви заплатити? Ні, там було так. Вони прям кажуть тобі, у нас є програма, вони там розсилають, і кажуть, от саме на моїй роботі було так, що є один з дідусь, який там живе. Він дуже такий заможній, успішний, був там в свої молоді роки, і зараз навіть це. І він дуже за те, щоб люди отримували освіту і продовжували навчатися, тому він дав там якусь суму, велику дуже суму грошей на оцей scholarship, і кожен рік вони там видають, там, я не знаю, там перший рік я отримала $1000, там, і нас там було там 8 чоловік, чи 5 чи 8, тобто там кожному дали по 1000. На другий рік я отримала 3000. Там на ще один рік я отримала там щось там, теж там біля 3000. Тобто 7 тисяч тобі дали від роботи, і десь 500 ти заплатила сама? Ну, 500. Ну, типа, ні, там по... Ну, десь я заплатила 1,5 сама. Ну, коротше, десь до 10 тисяч тобі вийшла ця програма в коледжі. Умовно кажучи, якщо б ти платила це зі свого карману.
Я навіть не знаю, скільки б мені це вийшло, якщо таке. Ну, давай порахуємо. Кожен семестр десь би, і це ще дуже важливо, щоб ви були резидентом Каліфорнії. Тому я там перший рік взагалі не йшла вчитися, бо якщо ти не можеш цього зробити, до тебе буде дуже космічна сума. Я коли йшла в Мішен, мене навіть не брали, якщо поки рік не буде, навіть за гроші. Але в цілому, це якісь шалені гроші. Я думаю, що можуть, бо є ж як international students, які приїжджають сюди. Тобто ти можеш бути як international students, яким вони дуже великі гроші за це платять. Кожен там, скажімо, мені квотер, мені б виходив десь по $300 плюс підручники, може $400. Там таких квотерів я, скажімо, пройшла штук 10. Ось там порахувати на це все. Плюс там, якщо там в мене на програмі, плюс там ще по 260 кожен квотер, 6 квотерів за цей онлайн. Ну, все одно це досить підйомні гроші, якщо що, коли ти... Сама програма, нам тоді казали, що вона щось $5,000, плюс-мінус. Плюс там підручники. Ось. Ну, це досить підйомні гроші, навіть влітку попрацювати, умовно, не знаю, барістою, ти собі не збираєш. До речі, ще я отримувала scholarships від Діанзе. Якщо йдіть на веб-сайт вашого коледжу, і там є... Я думаю, що навіть у кожному коледжі має бути таке розділ, scholarships, або там якийсь фондс, і ви просто аплаєтесь на все, що тільки можна. Бо я аплаїлась на якісь там, не знаю, там 100 штук, скажімо, грубо говоря. Я там аплаїлась на 50, і там якісь там 2-3 мені видали там по 1000 чимось. Там, просто аплайтесь, там, те, щоб ви там десь якось щось там підходите, просто аплайтеся все, і буде вам... щастя. Це тут реально треба знати ці всі лазейки, бо дійсно тут дуже багато якоїсь такої двіжухи. Просто для нас, українців, у нас вдома, умовно кажучи, такого майже немає. Тому це дуже класно. Ще так і не пропагандується. Вони якось будуть скривати. Я навіть пам'ятаю, у нас в університеті були якісь програми, про які ти дізнаєшся якось настільки якимось таким, хтось десь щось ляпнув. А тут тобі прям ці в коледжі, вони прям кажуть, нам пам'ятаю, ми були на програмі медсестер, коли вже наші там директора, вони прям казали, чого ви не аплаєтесь на стипендію, на scholarship. Аплайтеся, ніхто із вас не подасть. Ми такі, ми не знали. Вони такі, от такі. Тобто вони самі тобі кажуть. Так само на роботі прийшли і кажуть, от у нас тут подавайтеся, там будемо обирати там такого-то числа, так що у вас є там 2 місяці податися. Це дуже круто. Скажи, будь ласка, коли ти працюєш от ти почала як асистент медсестри, тобто ти допомагаєш людям похилого віку себе забезпечити, умовно кажучи. Наскільки це прибутково, чи ви взагалі... Ти можеш один на це прожити, на цю зарплату, чи ні? Я думаю, у нас є такі, хто живуть самі, але вони працюють прям фулл-тайм постійно, і дуже багато хто живе з якимись руммейтами. Це дуже мало оплачувана робота, там, $20 в час. За годину. Там, плюс там, в залежності від місця, або там, Але є якісь пільги, там, умовно, не те, що пільги, а бенефіти, типу страхування. Там є. Якщо на фултаймі або на парттаймі, там є. Я зараз працюю як он-кол, то в мене там цього немає. Але я так працюю, чисто, щоб мені було там для резюме. Так, це важливо. А скажи, будь ласка, наскільки я знаю, що є можливість, значить, є такий варіант, як піти в асистент медсестри, або можна піти флебетомістом, чи як це правильно називається? Це ті, хто забор крові робить. Так. Є такий це теж, як варіант, котрий може працювати. Як варіант, це прикольно, думаю, для тих, щоб навчитися, якщо ти хочеш навчитися, як робити IV, внутрівенні маніпуляції. Це прикольно. Або також десь в якомусь заборі крові, установі набрати опит. Але я не проходила цей шлях, тому не знаю. Я знаю, що ці курси, це можна в коледжі так само взяти, там півроку, рік курс, і все, і ти флебетоміст. Окей, зараз ти починаєш свій шлях в пошуку себе вже безпосередньо як медсестри. Чи розумієш ти, що ти маєш робити? Мається на увазі, там, ти маєш ходити в госпіталь, відправляти туди резюме, чи як це тут працює, коли ти вже такий, все, у мене вже є якийсь досвід роботи, є диплом, треба рухатися далі. Багато чого онлайн. Ти знаходиш на веб-сайтах, там, так само вбиваєш там медсестра, зааплаєтеся, і тобі видає там якісь вакансії, ти просто зааплаєшся туди. Також мені радили просто прийти, я сама так не робила, я знаю, що такі, хто так робив, прийти до лікарні, знайти там
чардж медсестру і сказати, прийти зі своїм резюме і сказати, я шукаю роботу, от візьміть мене. Типа, що кажуть, так деяким так працювало. Я не знаю, як зараз, це там було декілька років назад. Але я думаю, якщо я буду desperate, я теж так піду і, типу, і зроблю, і така, візьміть мене, будь ласка. Бо конкурс дуже великий в Каліфорнії. Це прям у мене один знайомий, не один знайомий, а мій однокласник, який тут на програмі вчився зі мною. Йому 40 плюс років, але в нього це не перша освіта. Він працює зараз координатор цих швидких допомог. Ага. Тобто в нього є досвід лідершіпу. Це якщо вони дуже люблять, щоб у тебе був якийсь досвід лідершіпу. Він провчився на цій програмі моїй, все здав екзамен, він знає ще одну мову, він подався в лікарню, і йому прийшла відповідь, що в його ренк 480 якийсь по списку. Ми такі, типу, а що треба зробити, щоб бути першим? А щоб бути першим, тобі треба зв'язки. Типа, дуже багато куди, все одно треба. Ну, не то, щоб зв'язки якісь, типу, там, щоб ти був реферали мається на увазі, як зараз на всьому ринку працює, щоб хтось приніс своє резюме. Хтось кудись там порадив, замовив за тебе словечко, скажімо так. Типу, все одно є таке, бо ринок перенасичений спеціалістами дуже багато. І це при тому, що дуже великий шортидж медсестер, це про що вони кажуть. Але лікарні, особливо за час ковіду, вони трошки так прошарили, що медсестри можуть працювати, коли вони не в повному складі, що вони можуть це менеджити. І вони трошки так намагаються зекономити. Тобто ти будеш шукати роботу в госпіталях. Чи є, от ми кажемо зараз про медсестру, і це медсестра широкого спектру після цих курсів, чи не курсів, програми, чи ти маєш вибрати, я не знаю, чи у вас там тільки там з новонародженими, або там тільки з ще якісь, просто куди візьмуть? Просто йдеш, наприклад, тільки як відмінність там, наприклад, є в тому, що якщо ти хочеш з дорослими працювати, тобі треба отримати такий сертифікат, наприклад, CPR, знаєш, да, такий перша допомога, коли там як відкачати. Є загальний такий CPR, а є ще посилений ACLS, і це для дорослих, а є для дітей це окремий. Тобто ти маєш знати, як дитину маленьку відкачати. То має тільки відмінність, що якщо ти там йдеш в педіатрію, тобі треба цей дитячий сертифікат мати. А якщо ти йдеш дорослий, то тобі цей дитячий не треба. Тобто тобі це вже ти маєш це мати на момент того, як ти аплаєшся. Ти не можеш це потім зробити. Коли ти аплаєшся, ти маєш прикласти ці сертифікати. Тому багато хто, особливо таких, як початковець, як я, якщо їм все одно куди йти, вони просто всі ці сертифікати, це ти йдеш, там, я не знаю, $200, здаєш цей екзамен, там, курс проходиш там, онлайн, там, 3 години, і потім не онлайн, що це на манікені робиш. І все, і подаєшся резюме, і подаєш, типу, куди ти хочеш. Зрозуміла. От ти вже, напевно, почала ресерчити цей ринок, ну, і вже якби відвчилася. Які по Каліфорнії зараз розбивка по зарплатам, які ти бачиш? Скільки може заробляти медсестра? Зараз буде просто такий бум, тому що у нас в Україні, це, знаєш, ну, типу, жіночки, котрі підмітають в лікарні підлогу, і ніхто з ними там особливо не рахується. І мені від цього боляче, насправді, як у нас є дуже талановиті і лікарі, і всі, але, ну, типу, медичний персонал заробляє дуже мало. Да. Я не знаю конкретні, я знаю, що є такий рейндж, що може медсестра заробляти від там 50 в час до 100. Якщо ми кажемо про річну зарплату, це... Річну, от ми рахували, там, робота, на яку, скажімо, я там хочу подавати, це така моя трошки робота мечти, мрія, але це для початківця. Це маєш на увазі, що це щось буде рости. Це такий прям початковий рівень, але це дуже гарна лікарня, Стенфорд. Там 85 в годину на новічка, і ми там порахували, що це десь, ну, приблизно, бо ми так, знаєш, типу, рафлі самі рахували, це десь 160 в рік. Тисяч. Да, тобто, то, що я казала на початку, в принципі, медсестра може заробляти як айтішник, котрий тут, ну, вже прям старався і довго, і медсестра теж довго старався. Свого розказу це, ну, типу, прям дуже сильне навчання. Про те, що наскільки різниця, да? І оце, що ти класно сказав, що якщо ти був медсестрою в Україні і в тебе є диплом медсестри, то тобі не треба такий довгий шлях проходити, для тебе це буде сильно довше.
Правильно я розумію, що якщо ти захочеш потім, не знаю, умовно різати людей, ти можеш бути практикуючою медсестрою, котра ріже людей, чи ні? Прям ріже людей. Ну, або якщо в тебе знову тобі захочеться в урологію все ж таки свічнутися, ти можеш це зробити, вже не добираючи якихось класів, чи ні? Ну, ще там навчання точно прийдеться ще якесь пройтись. Наприклад, я думаю, що є щось таке, що ти можеш там, ти завжди все одно будеш закінчувати якісь курси, то можна дійти до такого рівня. Наприклад, я знаю медсестер, які як мідвайф, які приймають пологи. Да. Тобто, якщо пологи прямо нормальні, як мають бути анатомічно, така медсестра може прийняти пологи. Тобто акушерка. Вже, якщо це за ускладненням, то один ти не можеш, тобі треба йти до лікаря. Ага. Але ти такого не можеш робити. Можу, якщо піду ще вчитися і там, закінчу якийсь там. Напевно, є медсестри, які там йдуть в косметологію в плані там маніпуляцій, такі там уколи, там всі оці краси. Тобто ботокси, колоти, це ти маєш бути registered nurse. Я думаю, або стоматолог. До речі, це для мене було дивно. Ти знаєш, що тут стоматолог тобі може вколоть ботокс? У мене просто подруга, вона стоматолог, і вона каже, чому стоматологи один одному, коли вона така в сенсі? Вона така, так стоматолог може колоти ботокс. Ну, ні, в принципі, якщо вони ж там знають всю анатомію. Так, але для мене це було такі... Так що, я думаю, можливо, там, якщо там проходиш якісь там навчання, ти там можеш якісь вскривати, якісь там, я не знаю, нарости або ще щось. Ну, типу, такі не дуже складні. Так, все може бути. Але медсестра – це все ж таки питання ще роботи не з 9 до 6, з понеділка по п'ятницю. Ой, ну це теж ще прикольно. У них їхній графік дуже такий цікавий тут в цих, не знаю, в Америці, я дуже не знаю, яке там в Україні, але тут вони або можуть працювати 12-годинний шифт, і там це буде там 3 дні на тиждень. Є такі медсестри, я знаю, які... І не більше. І не більше. Ні, може і більше, якщо ти хочеш. Це буде там овертайм, і це буде ще більше тобі зарплата. Я знаю таких медсестер, які як travel nurse працюють. Одна з них, вона живе в Техасі, вона приїжджає сюди, працює тиждень, і летить в Техас, типу, там на... ось що travel nurse. Типу, вони сюди такі заїжджі. І тобто, і за цей тиждень, який вона тут відпрацювала, вона там прям... І вистачає життя на 3 тижні в Техасі. Або там є такий, який живе десь, не знаю, там, на якомусь острові, типу Пуерто-Ріко, або щось таке в нього там, типу, дом. Він приїжджає сюди, працює тут 2 тижні, на 2 тижні він летить туди і живе там 2 тижні. Типу, отак от. Цікаво. Тому такі шифти можуть бути, типу, 12 годин або 8 годин. Ось, тому ти можеш вибрати собі. Але ж це все одно і нічні, і днівні зміни, чи... Не обов'язково. Якщо коли ти зазвичай поступаєш на роботу, ти прям поступаєш на якийсь там, кажеш, я буду там днівною медсестрою. Тобто ти працює там, є там якась з 7 ранку до 7 вечора. Потім в нічну зміну заходить зміна нічна з 7 вечора до 7 ранку. Тобто отак. Немає такого, як в Україні було, що ти маєш дедовщина. Якщо ти чим молодший, ти значить ти хрібешся нічні зміни. Може бути таке, що там, перші десь 2 роки ти будеш нічною медсестрою, але там ти так і будеш поступати. Ти не буде такого, що ти прийшла і тобі каже, вона сьогодні там вже поступила на роботу, і тільки потім ти дізнаєшся, що ти будеш нічною медсестрою. Ні, тут ти просто тобі кажеш, що у нас там зараз вільна позиція на night nurse, ти хочеш попробувати. Так, хочу. І ти знаєш, що ти такий, тобто я для тебе мені пофіг. Для тебе це не сюрприз, що ти будеш потім... Цікаво, але, напевно, нічні мають якусь підвищену ставку, хіба ні? Так, там є, навіть я от зараз, коли дивилася, там пишуть, окей, днівна медсестра, там зарплата така, якщо ти працюєш вихідні, тобі там плюс, скажімо, 10%, ще якщо там нічна медсестра, тобі там плюс 5% до зарплати ще. Тобто, це компенсується. Прикольно. Тобто все достатньо прозоро. Чи є якісь бенефіти, коли ти взагалі працюєш в медицині? Якщо ти в мілітарі, то ти там будинки купуєш ти можеш купувати без даунпейменту, наприклад. Чи є щось таке для медпрацівників, якщо ти знаєш? Я знаю, є програми, які допомагають з покупкою житла.
типу, саме для medical personal. Особливо це було дуже багато під час COVID, всяких там, було навіть там, типу, в Старбаксі, там, як ти там собі безкоштовно береш там каву там було. Ну, типа, такі ось. Тобто програми можна шукати, все це є. Так. Прикольно, прикольно. Ну, саме там береш, щоб там на роботі тобі так казали, окей, ти прийди до нас, у тебе там буде своє житло. Ну, ні, це окремі. Ну, це програми штату або федеральні програми, про котрі просто треба знати. Цікаво. Але все це в відкритому доступі, тобі не треба там прям якось... Шукати якусь спеціальну дядю, яка про це розкаже. Від роботи ти можеш, там же ж є оці якби відділи, які ти там можеш, там, окей, мені там треба, як соціальні працівники, там ще хтось, ти можеш прийти і там дізнатися у HR, і там все це мають прозоро тобі дати там розпечатку, скажімо так, або силочку, куди там зайти. Тобто, от ти ще сказала з приводу того, якщо ти працюєш по 12 годин, то це тільки 3 дня на тиждень, і все що інше це буде як овертайм. Тобто, тому що вони рахують, що твоя робота має бути за тиждень не більше там 36 годин, типу так корисно для твого здоров'я, а все що інше це якось типу вже too much, чи як вони це розуміють? Я не знаю, як насправді так. От просто так вони вирішили. Раніше були шифти 16 годин, там, типу, або 18 годин, але їх типу, відмінили. Там 24 години вже такого немає. Ну, типу, це буде як double shift, там, типу, взагалі там якась там ще це як теж овертайм, типу. Але зараз намагаються цього не робити, бо це типу погано там для пацієнта, для там ще плюс вони не хочуть переплачувати. Да, просто треба розуміти, що в Америці, навіть якщо ти в Старбаксі працюєш, типу зміна не може бути, точніше так, офіційно твоя зміна 8 годин плюс півгодини, там, здається, перерви. І якщо ти починаєш перероблювати більше і з собою це узгоджено, то це вже екстра оплата, і твоя година стає дорожчою. Тому що в Україні там, переробляй скільки хочеш. Я думаю, що там, я точно знаю, що принаймні там в кав'ярнях і так далі нікому не платять після 8 годин на ногах якісь екстра гроші. Тут все ж таки це там, де особливо по змінам, воно якось більш катується. Так. Ти вивчала питання, коли медсестри виходять на пенсію? Дуже багато медсестер вийшло на пенсію під час ковіду, після ковіду. Вони, типу, burnout, до речі, тому зараз такий шортидж. Типу, що багато хто, типу, пішов, бо боявся, хтось пішов, бо, типу, це так, burnout і все, типу. Але тут ще таке питання, що, може, вони можна піти. Тобто медсестринська справа, вона така, не як, знову ж, в Україні, наприклад. В тебе дуже тут такі великі куди ти можеш піти? Наприклад, я от хочу в inpatient, це лікарня. Це, як кажуть, це дуже важка фізично, морально, емоційна робота. Тобі набридло, ти такий вигорів, типу, і ти йдеш в outpatient. Це просто типу, кабінет лікаря, там, де там буде якраз отак от з 8 там, до 5, де типу, без переробок, там, без вихідних. Така от тобі спокійно, там вже легко все, коли ти просто прийшов там на консультацію. Але там менше, напевно, платять. Там, може, менше платять, але там, типу, теж не... Але це вже просто... Все одно це добра зарплата, але в тебе такий, типу... Work-life balance умовний. Ти вже там відпрацював, ти там вже заробив, тут ти можеш прийти і так перейти туди. Потім тобі не хочеться це, ти можеш піти в хоспіс медсестра. Там вони взагалі, типу... Блін, це стрьомно. Да, є такі, що які працюють з цими страховими, типу, там вони якось там з дому взагалі працюють, там щось. Я дуже про це ще не дізнавалася, але там, це як на телефоні і на комп'ютері, там щось там якось перевіряєш там страховки, щось куди там це, як медсестра, там теж там щось можете робити. Тобто вони таки можуть уходити в такі галузі, де ти там ще якби працюєш, але в тебе вже немає такого... Інтенс. Да, ага. Так. Тобто ти зараз вирішила піти по хардкору? Так, мені особливо там, я коли кажу, що там, мені дуже хочеться спробувати там emergency, або там ICU, або щось таке, це ж типу так крейзі. Я така, я поки молода, я хочу це спробувати. Може мені не сподобається, може я через рік буду біжати і типу в outpatient і казати, ні, це не моє. Ти хочеш, мається на увазі, відкачувати людей, рятувати їх? Я хочу це все, бо я люблю, коли такі трошки fast-paced, коли щось відбувається, бо коли нічого не відбувається, я так сиджу, і такий, в мене такий час йде, якось так дуже повільно. Тому мені хочеться спробувати. Знаєш, поки я не спробую, не там сама себе не відчую у цьому,
то як я можу сказати, що мені це не подобається? Або Ти подобається? когось відкачувала в своєму Ні, цьому ретельному центрі? Я завжди кажу, що в мене є такий трохи cursed на мене, бо куди я не йду, усюди все спокійно. Просто я, коротше, навіть була... Скажеш, куди ти влаштовуєшся, ми будемо в ті лікарні ходити. Навіть одна історія. Я була на практиці на нерсинг-програмі в лікарні, і один день я там була якраз в emergency на цьому, як shift. Так. Поступив хлопець, який був в автокатастрофі на хайвеї, його машина отак от, коротше говоря, прям, перегорнулася декілька разів. Тобто він, коли поступає, думає, от зараз я побачу якийсь треш. Просто чувак настільки стабільний був, нічого, у нього все було добре. Не жодного здобного ребра, не якісь там вайталси, що вони не в ренджі нормальному. Він просто, і через годину його виписали додому. То тебе як амулет треба. Мої однокласники на наступний день приходять там в emergency, і вона там відкачує чувака якогось. Я така, як так? І так от усюди просто. Коли б я не йшла, все дуже так рівненько, спокійненько. Так ти пиши собі це як суперсилу, знаєш? Я просто кажу, воно ніби буде так, що коли я піду на роботу, почнеться все крейзі, але це буде вже моя відповідальність, а коли я була студенткою, там нічого крейзі не було, і це не була моя відповідальність. Знаєш? Таке, подивимося. Ні, до речі, з приводу твоєї відповідальності, чи має бути у тебе якась додаткова страховка, котра тебе каверить від якихось штук? Як студент? Ні, коли ти будеш працювати як нерсері, якщо ти зробиш якусь помилку і там я б щось... радила все одно взяти. І це не коштує якихось великих грошей, там є дуже різні страховки, але щоб підстрахувати себе, там краще заплатити ці $50 там на місяць або на рік, я не пам'ятаю. У мене зараз є страховка. $50, $100 там я плачу за рік. Просто щоб мені було комфортно. У мене навіть ця страховка була, коли я була студентом. Бо навіть якщо студенти, вони працюють під наглядом свого керівника медсестри, і це більше відповідальність під тим, яким ти працюєш, але все одно на тебе відповідальність теж лягає. Тобто немає такого, що ти можеш робити вколоти комусь якісь наркотики, це його в когось бije, ти такий, я нічого не знав, я студент. Ні, все одно буде відповідальність на тобі. Тому я би радила придбати страховку. Просто для себе. Тобто, в будь-якому випадку роботодавець собі її не надає? Ні, надає також, але так? ти ж знаєш, коли лікарня, вона все одно захищає свою дупу. Так, а вже ж. Якщо щось десь трошки вони будуть відчувати, що вони можуть на тобі зекономити, все одно вони зроблять тебе винним. Я так не кажу прям 100%, це бізнес. Так, це просто бізнес, not personal. Це, до речі, хороша порада. І тут дійсно, мені здається, питання страховок, вона настільки розвинута. У садівників є страховки, якщо вони тобі щось розіб'ють, у перукарів, у всіх, у кого хочеш, якщо ти за ліцензію. Страховка, коли ти собі знімаєш житло, теж купіть собі страховку, я не знаю, $10 на місяць, але якщо щось десь... А без страховки, здається, зараз нічого не здаються. Це вже... Може зараз. Зараз 100%. Що будинок, що апартаменти вже просять страховку. Просто для себе, так навіть. Так спати спокійніше, бо коли потім тобі прийде біл на багато ноліків, взагалі не хочеться. Добре, слухай, дякую тобі за цю розмову. Тепер, знаєш, я для себе зрозуміла дві справи. Людина, не справа, а просто дві думки такі. Людина, котра в Україні була медсестрою, може зараз приїхати сюди і сильно легше і швидше закінчити цей шлях. І, знаєш, може це якась така відплата за медсестринську роботу в Україні. Напевно, в приватних клініках зараз це все набагато краще, але в державних все ж таки не дуже. Але якщо ти лікар, то також є два варіанти. Або вчитися, це займає дуже багато часу і грошей. Наскільки я, до речі, знаю, ці екзамени, вони ж коштують теж якось там недешево. Десь 1000, я не знаю, коли я тоді дізнавалася, це було десь 1500 екзамен, плюс на 1000 підручник. Слухай, це все одно не дешево, взагалі не дешево. Багато хто бере якісь курси ще, щоб все-таки підготуватися.
Коротше, якщо ви хочете бути лікарем, можна стати лікарем, але це займе більше трошки часу. Якщо ви хочете себе бачити в медицині, але треба якийсь шорткат, не такий же він, звісно, шорткат, але все одно це все можливо і, в принципі, не такі космічні гроші, як і це все відбувається теж так. Тобі не треба за один раз заплатити. Це все так дуже, воно тобі підводить до якоїсь. Слухай, чи правильно я розумію, що якщо б ти була фултайм студентом, тобто в тебе це розтягнулося на 4 роки, але якщо б ти була фултайм студентом, тобто десь за 2, це, в принципі, можливо закінчити? Пререквізити? Да. Пререквізити так, можна. Програма зрозуміла, ти її ніяк не катнеш. Ні, програми є там є Accelerated Programs, там ти можеш знайти собі там за рік, але вона може бути дорожче. І теж не раджу вибирати якусь дуже дорогу програму. Бо є програми і по $100,000. Але що медсестра, яка пройшла програму за 5 тисяч, що медсестра, яка пройшла за 100 тисяч, різниці немає ніякої, гарантії, що ти отримаєш роботу ніякої, але в тебе буде депт. Це пришвидшує тобі. Тобі в таку програму візьмуть. Я 2 роки чекала. Ти там не чекаєш, тебе там точно туди візьмуть, і ти там все. Може в тебе в плані швидше, тому що ти відвчишся швидше і там десь щось знайдеш, так, але просто що не буде такої. Навчать однаково. Тобі даємо роботу. Це зрозуміло. Тобто, якщо є можливість чекати і щось паралельно робити, як у тебе вийшло, типу, why not? Ти можеш зекономити дійсно дуже велику кількість грошей. У нас така ситуація була, у нас не було таких грошей. А ми ще трошки боїмося, напевно, це з України якось так пішло, брати оці всі кредити. Типу, там якісь кредити. Боже, скажи мені, що ви ще кредитку не користуєтесь. Ні, кредитком користуюся. Все, хорошо. В плані такі великі кредити, то там, це знаєш, 100 тисяч, там, типу, на навчання, щось там, я не знаю, це дуже, як потім так виплачувати, там, не знаю, так вона... Потім ти йдеш на свої 160 тисяч на медсестру і починаєш... Це в гарному випадку, що воно так буде. Тому у нас, ми пішли, що ми по такому... Нам, як кредитки, ми виплачуємо їх одразу. Типу, ми втратимо на кредитку, ми виплачуємо. Тому і тут би нас так нам на підкорці десь би сиділо. У нас там депт, треба щось треба робити з цим. Тому, якщо є гроші, чому б ні? Якщо ти хочеш швидше, і не чекати. Але бачиш, ти при тому класно набралася досвіду і все одно ти вже робила щось за свою спеціальність, а не так, що ти там, я не знаю, в Росі розвішуєш речі і працюєш на медицині. Всі ми, коли приїхали, починали з чогось такого. Я кажу про те, що ти, коли вже чекала свою програму, ти могла все одно розвиватися вже в медицинському після твоїх пререквізитів і там маленького курсу, котрий це стався. А то, що всі ми і в магазинах, і каву варили, це все, майже всі іммігранти через це проходять, це абсолютно нормальний шлях. Це дуже добре, англійську. Набрати сміливості, щоб розмовляти. І взагалі зрозуміти, що відбувається з цим менталітетом, тому що він просто інакший, і ти маєш взагалі орієнтуватися. Як воно, куди про смолток, це смішно, я пам'ятаю, що я коли тільки почала вчити англійську, я чомусь почула, що це говориться smoke talk. І я така, у мене був smoke talk. Це був жах. Але коли ти йдеш на якусь таку роботу, де в тебе постійні люди, ти дійсно дуже швидко можеш вивчити мову. Я дуже вдячна тобі за розмову. Я бажаю тобі, щоб ти в цьому році знайшла свою роботу. Ти хочеш, ти сказала, в Стенфорд. Значить, точно буде Стенфорд. Вони, їх клініки виглядають досить пристойно і прикольними. До речі, ми були на днях з молодшою, і нас приймала nurse practitioner. І я цього спочатку не зрозуміла. Мене потім подружка спитала, який у вас був лікар. Я сказала, так це ж медсестра. Я така, медсестра, вона все робила як лікар. Вчора я була у гінеколога. Трошки, чуваки, не падайте. І теж була nurse practitioner, все робила цей пап-смір, все. Вони все роблять, все нормально. Так що це ще й... Є куди розвиватися. Тобто це прикол оцього тут навчання, що, по-перше, навіть якщо в тебе там немає грошей, в тебе є можливість йти розвиватися і вчитися. І по-друге, що все одно, якщо тобі щось набридло, ти хочеш ще більше, ти йдеш. Бо я навіть не знаю, куди у нас може розвиватись медсестра. Бо я не була медсестрою, я просто не знаю, якщо ви знаєте. Якщо знаєте, напишіть нам, але я... Навіть самі цікаво, куди може йде медсестра, окрім там, я знаю, там хтось косметологію те ще йде в Україні, але отак саме
у себе на роботі розвиватися. Так, я ніколи не кроме там бачила. старша медсестра, що ти ще можеш бути? Тут Да. ти можеш багато чого. Да, ну, ти майже лікар можеш бути, котрий практикує. Це класно. Фіналізуючи, я бажаю тобі в цьому році роботи в Сенфорді, щоб мінімум 160, звісно. Життя в Каліфорнії дуже дороге, тому іноді, знаєш, люди, котрі дивляться нас в Україні, можуть подумати, зажралися 160 тисяч на рік. Ох, повірте, заплатив за квартиру, за садочок і вже немає тих, і за машиною вже немає тих 160. Теж, можна жити і на дуже маленьку. Ми жили взагалі на таку маленьку зарплату перші 2 роки, а і навіть мандрувати могли там собі. Так. Все залежить від того, як ти відносишся до цієї ситуації? І я зараз бачу навіть по нам, ми коли приїхали спочатку, ми жили в ІТ-бульбашки, там, чоловік айтішник з американською зарплатою в Києві, у мене була топ-менеджерська посада. Ті класні часи, коли ти не рахуєш гроші, і тобі, класно. І ти потім приїжджаєш сюди, я хочу жити тільки в класних апартах. Потім такі, через 2 роки, ми знімемо будиночок поскромніше, можна вже. А потім на 3-й рік такі, і цей будинок нам теж нормально подає, ще дешевше платити, очень нравиться. Краще ми кудись поїдемо, чим ти будеш жити в якомусь там супер цьому. Треба просто знати всі ці лазейки, мутки і все бути. Дякую, що ти завітала. Якщо будуть у вас якісь запитання з приводу того, як вступити на програму, чи може якісь ще додаткові питання, котрі ми не розкрили, я додам посилання на Олю. Ти ж не проти, да? Ти вже пообіцяла, а потім ти ж не проти. І ви можете написати, або пишіть в коментарях, а я Олі все передам. Дякую, дуже дякую. Сподіваюся, що це було корисно і цікаво. 100%.